Вітаю, друзі! Чергова монета з серії «Області України», яка присвячена краю корабелів, машинобудівників, хліборобів, розташованому в степовій зоні на півдні України, у басейні нижньої течії Південного Бугу. Основа економічного потенціалу Миколаївщини – енергетика і суднобудування, агропромисловість. Монета присвячена Миколаївській області, центром якої є місто Миколаїв, місто-герой, яке нині є форпостом. Значить, монета була випущена 29 листопада 2012 року. Номінал має 5 гривень. Виготовлена з біметалічного сплаву. Вага 9,4 грама, діаметр 28 мм, тираж 15 тисяч штук. Так, розглянемо аверс. Так. Зайців не ловило тут. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, під яким рік карбування монети 2012. По колу написи «Національний банк України» вгорі і 5 гривень внизу. У центрі зображено композицію – судно, амфору та античну монету, букет із соняшників, винограду та пшеничних колосків. Праворуч – логотип монетного двору Національного банку України. Гурт, секторальне рифлення. Це що ж таке? Так, переходимо до реверсу. Ну, реверс на всіх монетах областей. В принципі, як він там? Стабільний чи нестабільний? Якби три компонента. Назва області, Миколаївська область зверху. Знизу рік заснування області у 1937 році. І в центрі зображення гербу області. В даному випадку Миколаївської області. Відносно гербу області. Довідкову інформацію зачитаю. Герб області затверджений рішенням номер 5 Миколаївської обласної ради від 27 липня 2001 року. Автор І. Булавицький. Опис гербу. На синьому полі золота архієрейська митра. На схрещених золотих посохах. У срібній хвилястій базі амфора натурального кольору. Щит вписується в еклектичний картуш сталевого кольору, увінчений вінцем з 5 золотих колосків. На картуші розташовані якір та виноградна лоза з гроном зеленого кольору. Ось такий опис. Покажу зараз вам зображення гербу, ну, кольоровий. Ось так, друзі, виглядає герб Миколаївської області в кольоровому зображенні. Хто бачив, може не бачив. Ну так, щоб було більш цікавіше відео. Так, а зараз розглянемо монету без капсули. Щось цю монетку, ну я точно не міг її брати в руки. Це, мабуть, при придбанні касир якийсь був. Дуже касиру було цікаво пощупати монету. І він її трошки замацав своїми жирними пальцями. Так, можливо, хтось знає, як там правильно пальці убрати, прибрати з монети, то можете написати. Ну так, бачите, за 10 років жир великої шкоди монети не наніс. Просто потрібно якось її змити обережно. Так, це ми що дивилися?
Реверс. Дивимось тепер аверс. Ось так аверс. Монета Ольвійська, вон там на ній написано, бачите? Ольвіо. І вон дельфіни ці, монетки, дельфінчики. Ольвійські. Ольвія знаходиться на території Миколаївської області. Корабель, що символізує кораблебудування Миколаївської області. І вон соняшники, виноград. Ну, виноград для всього півдня притаманний. У нас особливо зараз в кожній садибі, мабуть, роблять, давлять виноград і роблять вино. Так, ну що, друзі, Миколаївська область. Бажаю мати всім в колекції. Хто має, молодець, хто не має, бажаю найближчим часом отримати. До нових зустрічей в ефірі. Наступна монетка у нас буде Луганська область.